Жахливий стан міської галузі охорони здоров'я влада зазвичай виправдовує відсутністю коштів. Лідер громадської сили Загід Краснов впевнений у протилежному. На його думку, багато чого можна було змінити, якщо б добре був налагоджений зв'язок із центром. Депутат зустрічався із профільними міністрами, звертався по допомогу з тієї чи іншої проблеми. Здебільшого очільники відомств дивувалися, що інтереси Дніпропетровська ніким не лобіювалися раніше. Приміром, у придбанні ціннісного обладнання для лікарень міста пан Краснов заручився підтримкою Василя Князевича. Поправити здоров'я медицини в місті – така мета медичного проєкту, ініційованого лідером громадської сили Загідом Красновим. Лише за декілька місяців його реалізації отримали найрізноманітнішу допомогу 16 лікарень Дніпропетровська. Системний підхід дозволяє водночас робити ремонти, закуповувати необхідне обладнання та швидко реагувати на звернення керівництва медзакладів. Лише за останній час було придбано кисневі концентратори, шприцевий насос та електрокардіограф. Якщо б зусилля консолідувати, впевнений пан Краснов, можна зробити значно більше. З цим і звернувся до міністра охорони здоров'я Василя Князевича. У городских больниц не хватает таких оборудований, как, допустим, компьютерный томограф, ангиограф, не хватает рентгенаппаратов. У нас есть большая просьба помочь нам в этом вопросе, допустим, даже в частности, если взять скорую помощь, нашу скорую помощь, где находится 2 инфарктных отделения. Когда поступают пациенты, они вынуждены по этим пробкам вести областную клинику для того, чтобы провести обследование. Мы могли бы, допустим, тоже участвовать 50 на 50 деньгами, если возможна такая помощь. Ми зараз інтенсивна держава. Я вважаю, що в плані допомоги регіонам ми пішли на певні такі неординарні кроки і запозичення. І так Україна відчує, особливо десь півроку, оснащення необхідним обладнанням, медикаменти, по тих позиціях, які ми вважали, що необхідні, і нам Верховна Рада виділила кошти для цього. Але це треба спільно, консолідовано з вами. Тут держава повинна працювати. І мерія повинна працювати, всі. Тут треба визначитися. Більшість ваша 100%, якщо вона є в такому форматі. Це треба спільно приймати рішення. Окрім гарантій з придбання ціннісного обладнання, нагадаємо, до Дніпропетровська лідер громадської сили також привіз обіцянку Василя Князевича здійснити проєкт Міжнародного банку з реформування галузі охорони здоров'я. Як стало відомо, очільник відомства слова свого дотримався. Наша область разом із Вінницькою обрана місцем для опробовування задуму. Він передбачає обов'язкове медичне страхування, покращення системи профілактики та порядку забезпечення населення медпрепаратами. Розпочнеться все це із затвердженням держбюджету.